Жителька Чемеровець Ганна Мазніцька проживає в одній із квартир двоповерхового будинку. Говорить, в будинку мешкають ще три родини, які разом з нею 12 років тому перейшли на індивідуальне опалення. Зараз в жінки в квартирі газова колонка, яка нагріває воду. Було опалення централізоване. Але до нашого будинку, так як ми не в центрі, а трошки на стороні, велика територія, великий шлях, відрізок шляху, де прокладені труби, йшли тільки для того, щоб обігріти наш будинок. І нам було невигідно оплачувати цей маршрут і ці всі тарифи по опаленню нашого будинку. Додає, перехід в будинку на індивідуальне опалення допоміг вирішити проблему з гарячою водою. Обігріється вода. Нажав кнопку, і вода йде тепла, гаряча вода і в ванну, і на кухню, і кругом. І ми вже економимо в оплаті за використання цього газу. Проте, додає Ганна Мазніцька, індивідуальне опалення посилило соціальну відповідальність. За те, щоб був порядок з цим котлом, щоб він завжди був справний, щоб були прочищені труби. Якщо, не дай Бог, в мене щось случиться, це страдає весь будинок. То так само і ті наші сусіди. Головний інженер комунального підприємства «Комунсервіс» Олег Пагор говорить, послугами водопостачання в Чемерівцях користуються 1800 жителів. Раніше була тепломережа, ми ніби злили два підприємства в одне, займалися постачанням гарячої води, опаленням квартирних будинків. От зараз, виходить, відбулося злиття, перестала бути необхідною потреба в централізованому водопостачанні. Голова Чемеровецької тергромади Олександр Собань говорить, причиною переходу жителів на індивідуальне опалення стала зношеність старих мереж. Протягом декількох років ми поступово будинок за будинком переходили, і кожну квартиру за рахунок власників переходили на індивідуальне. І так вийшло, що на сьогоднішній день ми не маємо взагалі центрального опалення. Ми його повністю відключили, воно вже не використовується. Всі багатоквартирні будинки, всі квартири переведені на індивідуальне опалення. У нас зараз гаряча вода подається комунальним підприємствам лише холодна. В всіх квартирах встановлені або бойлери, або газові колонки. Олександр Собань говорить, сьогодні в Чемерівцях є 39 багатоквартирних будинків. Усі вони на індивідуальному опаленні. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.